Колись телевізійна кухня була для дітей справжньою магією. Зараз час настільки стрімкого розвитку технологій, цифровізації всіх наших аспектів життя, що багато чого ці хлопці і дівчата вже знають. Адже і у кожного в телефоні є камера. Тож знімати і фотографувати вчаться, так би мовити, ще з маличку. Соціальні мережі дають змогу ділитися своїми творчими надбаннями широким загалом. Цих хлопців і дівчат вже не здивуєш різними монтажними програмами і записом звуку на мікрофон, адже за бажанням вони це можуть опановувати і самотужки. Все залежить від завдань, які вони собі ставлять. Ця група екскурсантів із Смілянської школи номер 1 – діти із творчого літературного табору. Побажали їм цікавої власної самореалізації і обіцяємо, що обов'язково розкажемо про їх майбутні досягнення всім смілянам.